Головна редакторка місцевого видання Катерина Середа розповідає, її журналісти мали взяти коментарі у чиновників міської ради після однієї з апаратних нарад, але не змогли потрапити до адмінбудівлі. Надіслали запит до міського голови і отримали відповідь, що з лютого 2022 року діють нові правила відвідування міськради. Ми стикнулися з тим, що виявляється, доступ до Миколаївської міської ради обмежений або фактично заборонений для журналістів, якщо це не запрошення від тих самих посадовців. Тобто виглядає як певний ручний режим. Тобто, якщо ти пишеш про нас добре, ми тебе пустимо. Якщо ти нас критикуєш або проводиш якісь журналістські розслідування щодо нашої діяльності, то ми, мабуть, не знайдемо часу, щоб з тобою поспілкуватися. Каже, такі обмеження не сприяють прозорості. Засідання виконкому нещодавно почали транслювати онлайн. Апаратні засідання Миколаївського міського голови, які проводяться щотижня, вони закриті від громадськості. Хоча раніше періодично такі засідання проводили відкрито для журналістів, запрошували туди медіа. Комунікації з громадянами, з містянами щодо питань, які ухвалює Миколаївська міська рада, на сьогодні немає. Ще один містянин, позаштатний журналіст іншого місцевого видання Ігор Фількінштейн, каже, обурився, коли дізнався про нововведення. Поки з доступом до міськради проблем не мав. Спочатку я подумав, що це фейк. А потім, коли я узнав, що це правда, це дуже нагадує якусь провокацію. Міськрада – це громадське місце. Любий громадянин України має право туди зайти, а журналіст тим паче. Керуючий справами виконавчого комітету міської ради Андрій Волков каже, були вимушені зробити допуск людей до міськради з погодження того чи іншого чиновника або департаменту, адже часто надходили повідомлення про замінування будівлі. За словами Волкова, це рекомендація правоохоронних органів задля безпеки. До 2022 року в нас вхід до будівлі був вільний, ми нічого не обмежували. Це не нові правила, і вони одночасно діють у інших міських радах, наприклад, в КМДА в Києві або у Львівській міській раді, Вінницька міська рада. Вони достатньо вже тривалий час використовують ці правила, започаткували їх набагато раніше, аніж Миколаївська міська рада. За словами юриста Андрія Сиченка, чинним законодавством органам самоврядування не заборонено встановлювати правила відвідування їхніх будівель. Будь-яка організація відповідно до внутрішніх нормативів і правил може встановлювати за регламентом правила внутрішнього розпорядку. Саме в цих правилах можуть застосовуватися певні обмеження щодо відвідування та правил перебування громадян на території відповідної установи. За словами керуючого справами виконавчого комітету міськради Андрія Волкова, якщо зараз в міську раду впускають у супроводі представника відділу інформаційного забезпечення або самого чиновника, то пізніше цей механізм планують спростити. Ми зараз закупимо і облаштуємо відповідну кількість перепусток для інших відвідувачів і будемо видавати відвідувачу. Наприклад, якщо структурний підрозділ вже зазначив, що особу прийде до них на консультацію або на проведення будь-яких дій, вона буде записуватися у охорони. Їй буде видаватися перепуска і працівник вже не буде спускатися, він автоматично отримує перепуску і пройде відповідно через контрольний пункт пропуску і підніметься до тієї посадової особи, до якої він вітає. Каже, перепустки планують закупити протягом 2 місяців. Спочатку 30, але ми розуміємо, що там до кінця року їх може бути там і 50, і більше. Все буде залежати від, скажімо так, попиту. Для посадовців таке правило вже започатковано, і можна побачити, як вони проходять через турнікет, прикладаючи свою перепуску. Також, каже, підніматиме перед міським головою питання щодо допуску змін на апаратні наради. Назарій Рубаняк, Олена Земляна, Роман Волинський, Суспільне, Новини, Миколаїв.